Час минув, результатів немає. На розслідування корупційних справ у Федерації футболу України тривають уже більше як півтора року. Її очільник Андрія Павелка підозрюють у зловживанні службовим становищем та розкраданні бюджетних грошей. Про це говорила нардепи на черговому засіданні тимчасової слідчої комісії в парламенті. До чого дійшли? Дивіться у матеріалі. За скандалами навколо колишнього нардепа та очільника Української федерації футболу Андрія Павелка активісти стежать не перший рік. Утім, справа щодо розкрадання понад мільярда гривень під час реалізації бюджетної програми з будівництва футбольних полів зі штучним покриттям у 2017-18 роках стала чи не найгучнішою. Торік у листопаді в парламенті створили тимчасову слідчу комісію, яка має дослідити діяльність федерації та її очільника. Головне питання чергового засідання народних обранців, коли правоохоронці розберуться у ймовірних махінаціях і доведуть справу до суду. Справи ще з середини 18-го року відкриті, і по ним жодних дій не було зроблено, тільки по деяким. Тому нами сьогодні було прийнято рішення про заяву, в якій ми будемо звертатися і до президента України, і до керівників правоохоронних органів, про те, що дані дії є неприпустимі. Так далі тривати не може, або вони визначають для себе одним із пріоритетів ці справи. Тимчасова слідча комісія вже розглянула низку отриманих на запити народних депутатів матеріалів від правоохоронців, державних органів, а також від ФФУ та ФФУ Продакшн. Утім, з отриманих документів очевидно, що Федерація футболу впливала на бюджетну програму. Зараз йдеться етап виключно збір інформації. Аналіз буде відбуватися, скоріше за все, наступні 2 місяці. Це дуже важлива річ, і тому нас цікавили відповіді, що все ж таки вилучили НАБУ, що вони арештували, і з чого ми можемо попросити зробити копії. Відповідно, зараз ми формуємо усі факти, ми вже не відволікаємось на інші, у нас є достатньо інформації для того, вже приймати якісь певні рішення. Також увагу депутатів привернули нетипові закупівлі Федерації футболу – чаю, кави, електрики. Через це протягом 2015 та 2017 років понад 13 мільйонів євро, що надійшли від УЄФА, опинилися на рахунках офшорних компаній. Якби ці кошти спрямували на будівництво футбольних полів, необхідність у бюджетному фінансуванні відпала б. Тимчасова слідча комісія на своє наступне засідання, що відбудеться на початку лютого, запросить правоохоронців і заслухає їх у закритому режимі. Ірина Розова, Сергій Єрьоменко, подробиці, телеканал Інтер.